Її фотографії про першу посмішку, перші обійми, про моменти, які хочеться пам'ятати усе життя. Ці миті вона проживає разом зі своїми героями. Зупиняючи мить, вона малює щастя світлом. Мій шлях до фотографії відбувся, мабуть, ще в дитинстві. Тому що я відвідувала гурток ще в школі по фотографії. Дуже був цікавий в нас викладач. Ще були ці пленки, проявки. Все це я прийшла ще з дідусем. У мене дідусь фотограф, але любитель. Тому в мене самою дуже багато фотографій було з дитинства. Фотографеса Ніна Свистуненко родом з Білорусі. Військова служба батька привела сім'ю в Україну. В Хмельницькому Ніна закінчила середню школу та університет, за освітою соціальний психолог. Тут зустріла своє кохання та народила троє дітей. Коли я народила вже своїх діток, мені захотілося їх знімати безкінечно. Просто без кінця кожний крок, кожну посмішку. І мені стало замало звичайної там мильниці. І чоловік мені презентував першу камеру. Благодаря йому я почала такий свій шлях. Окреме таке направлення Ньюберн стало більш популярним в нашій країні вже. І ці забубоні бабусь і мам вже не так сприяють на молодіж. Я спеціально вчилася ці зйомці. Люди мені довіряють, тим паче, що в мене троє своїх дітей. Працюю як фотограф, як консультант мама, ще психолог. Дитяча фотозйомка приносить Ніні велике задоволення, тому що діти живуть перед камерою, а не грають і не позують. В посмішці дитини стільки щирості та довіри, що наповниться любов'ю будь-яке серце, додає фотографеса. Фотографії можна вчитися все життя. Тобто там дуже багато направлень. На цьому етапі я дуже люблю фотографувати підлітків. Бо в мене самої двоє дівчат вже в такому віці, якої я сама дуже боялася, як мама. Але це дуже класний вік, дуже вони креативні, сміливі. І вони дуже швидко все сприймають. Ніна проводить численні майстер-класи з фотографування, онлайн-курси та марафони для підлітків та дорослих. Вона і сама не припиняє вчитися, розвиватися та експериментувати. Я кілька раз бачила, інколи асистувала їй в її роботі. Це реально в неї таке виходить магічне дійство фотографія, особливо з маленькими дітками. Я нею захоплююся, я завжди їй кажу: Ніна, ти фотомастер вищого гатунку, ти супермама, супержінка. Я її дуже за це люблю. Зараз я вчуся радіти кожному дню і бути позитивною людиною.